Чи не покинуть нам небого, моя сусідонька убога, вірші нікчемні віршувать, та заходиться рештувать вози в далекою дорогу на той світ. Друже мій, до Бога почимчикуєм спочивать. Втомилися і підтоптались, і розуму таки набрались, той буде з нас. Ходімо спать, ходімо в хату спочивать, весела хата, щоб ти знала. Ой, не йдімо, не ходімо, рано, друже, рано. Походимо, посидимо, на сей світ поглянемо. Поглянемо, моя доле, бач, який широкий, та високий, та веселий, ясний, та глибокий. Походимо ж, моя зоре, зійдемо на гору, спочинемо, а тим часом твої сестри зорі безвічні попід небом попливуть, засяють. Підождемо ж, моя сестро, дружино святая. Та нескверними устами помолимось Богу, та й рушимо тихесенько в далеку дорогу над летою бездонною та каламутною. Благослови мене, друже, славою святою. А поки те та се та оне, ходімо просто навпростець до Ескулапа на ралець. Чи не одурить він Харона і парку пряху? І той діб, поки б химери в мудрий дід, творили б лежа епопею, парили б скрізь понад землею, та в себе гекзаметри плели, та на горище б несли мишам на снідання, а потім співали б прозу та по нотах, а не як-небудь. Друже мій, о мій супутниче святий, поки огонь не захолонув, ходімо лучше до Харона, через лето бездонною та каламутною, перепливем, перенесеме славу святую, молодую, безвічною. Або цур її, друже, і без неї обійдуся. Та як буду здужать, то над самим Фелегетоном або над Стіксом у раю, неначе над Дніпром широким в гаю, предвічному гаю поставлю хаточку. Садочок кругом хатини насажу, прилинеш ти у холодочок, тебе, мов, кралю посажу. Дніпро, Україну згадаєм, веселі селища в гаях, могили гори на степах і веселенько.